Димить так, що дороги не видно. До редакції телеканалу «Авер» звернулися лучани, які скаржаться на деякі міські маршрутки. Мовляв, у деяких з них вихлопних труб іде такий чорний дим, що явно вказує на те, що технічний стан транспорту залишає бажати кращого. Але він чомусь на маршруті. В екології зазначають, щоб карати перевізників за надмірні викиди, потрібно мати в наявності спеціальні сертифіковані прилади. Але ні екологія, ні поліція – їх немає. Щодня Луцьком їздять десятки міських та міжміських маршруток. Попри те, що міська рада зараз заохочує перевізників переходити на екологічні автобуси, і вже навіть кілька таких їздять містом, до повноцінного вирішення проблеми ще треба час. Днями глядачі телеканалу «Аверс» зателефонували у редакцію і зазначили, що містом курсує маршрутка, з вихлопних труб якої йде такий дим, що дороги не видно. У маршрутки, за їх словами, очевидні технічні несправності. За координатами ми знайшли транспортний засіб на дорогах міста. Фіксуємо на відео, їдемо за водієм до кінцевої зупинки і питаємо, чому маршрутка курсує містом, якщо має явні проблеми з паливною системою. На розмову водій йде неохоче. Може, з топливою системою щось чи ще щось? Ви не знаєте, чого у вас чорний дим іде? Я не механік. А взагалі довго вже у вас чорний дим іде? З труби. Не знаю. Ще один водій маршрутки зазначає, що перевізникам нині невигідно ремонтувати паливну систему, бо обладнання дорого коштує. Це зв'язано з тим, що вже автобуси вже по 10, навіть більше років вже топливна система вже не так працює, як вже треба. І це кожного другого, третього автобуса це така проблема. А взагалі замінити їх чи як це можна? Ну, це невигідно цим перевізникам, бо це, наприклад, автобус Ісузу, наприклад, це японська техніка, і в них там коштує топливні системи нові дуже дорого. Це їм невигідно, це не знаю, на якому рівні це треба вирішувати. Цих огляду не перевіряють на вихлоп газів цього всього. У відділі екології Луцької міської ради зазначають, що останню перевірку на викиди з вихлопних труб маршруток робили ще у 2015 році. Кажуть, що якщо коптить, то ще не означає, що є порушення. В той же час наголошують, щоб виявити порушення, треба мати спеціальні сертифіковані пристрої, яких ні в екології, ні в поліції немає. Те, що коптить, це не значить, що там є перевищення. Треба мати димомір і треба не міряти. Повноваження щодо накладання штрафів відноситься до компетенції органів національної поліції та Державної екологічної інспекції. Але для того, щоб виявити дане правопорушення, їм необхідно мати димомір або газоаналізатор, якщо це бензинові двигуни або газові. Проте ці димоміри, газоаналізатори не повинні бути сертифіковані в нас на території нашої держави. І друге, повинна бути пройдена повірка в Держстандартметрології. Ні в поліції, ні в Державної екологічної інспекції таких приборів немає. В управлінні транспорту Луцької міської ради зазначили, що згідно правил експлуатація маршруток, які мають технічні несправності, є забороненою. Це і стосується несправності паливної системи. В управлінні зазначають, що перевірки проводити вони неповноважені, але вони зобов'язують перевізників два рази в рік проходити техогляд. Щодо перевірки автобусів на викидах, то на сьогоднішній день у нас немає таких повноважень, що ми не здійснюємо ці перевірки. На сьогоднішній день внутрішнього згоряння в обов'язковому порядку здійснюють ці викиди, але прагнемо до того, щоб по місту більш екологічний транспорт був їздив. Тож, фактично, ті, хто їздять з несправною паливною системою, безкарні. Щоб зафіксувати перевищення викидів, треба спецприлади, яких ні в екології, ні в поліції немає. А покладатися на добросовісних перевізників, як бачимо, не завжди можна. Святослав Ткачук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.